Отже, друзі, сьогодні будемо говорити з Тимофієм Мілованом. Це голова наглядової ради концерну «Укроборонпром», радник голови Офісу президента Андрія Єрмака, а також голова Київської школи економіки. Ви особисто для себе яке завдання бачите на посаді голови наглядової ради «Укроборонпром»? Вони будуть змінюватися, ці завдання. Тому що на найближчий період. Да, наглядова рада, вона є динамічною, живою структурою, якщо вона справжня. От, то завдання найперше – це організувати роботу наглядової ради. У мене є певний досвід із міністерства, в мене є певний досвід із Київської школи економіки та трансформації і певний досвід з наглядової ради НБУ. От моя задача зараз – сформувати механізм. Це не я один формую, але ми вже сформували три комітети. Один комітет з компенсації KPIs, інший комітет з правил, регламенту і третій комітет з стратегічної трансформації. Ці комітети мають запрацювати, ми маємо зробити певні правила гри, регламент, затвердити його або на наступному засіданні Ради, або через один, щоб Рада вже працювала повноцінно. У Раді «Укроборонпрому», у наглядовій раді, є іноземець. І чи не буде так, що, скажімо, представники інших країн будуть тією, знаєте, можливо, шпаринкою, через яку витікатиме, можливо, інформація, яка може нам зашкодити? Наглядова рада не має доступу і не приймає такі операційні рішення по конкретній технології. Тому це занадто високий рівень доступу, тобто не високий рівень доступу, а верхнорівневий погляд. Там більше йдеться про стратегічні питання, яким чином, от на такому рівні, да? Тому присутність тут, я можу сказати на досвіді от одного засідання, присутність Ентоні Тетера, вона була дуже продуктивною. Тому що він задавав питання, які є важливими для правильного функціонування і взаємостосунків між наглядовою радою і керівництвом. Скільки взагалі цей інститут наглядових рад нам потрібен? Коли у вас є власник, наприклад, ви власник великої компанії, держава або навіть приватний, і у вас одна компанія, друга, десята, тисячна. У вас реально не вистачає часу на те, щоб цим займатися в деталях. Ви можете це делегувати, наприклад, міністерством. Але питання, чи у міністра вистачає часу цим займатися. Саме для цього і створюються наглядові ради. Наглядові ради – це експертні люди, які мають різні компетенції, які доповнюють одна одну. Тому що навіть наглядова рада, кожна окрема людина не може знати все. Наприклад, в «Укроборонпромі», в наглядовій раді зараз є різні люди з різними компетенціями. Я економіст, є промисловець, є людина, яка добре знається на зовнішній розвиток. Є людина-іноземець, який має дуже широке і фундаментальне бачення того, як це воно працює в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, які є найкращі практики в світі. Ми всі доповнюємо один одного. Якщо призначати неправильних людей в наглядову раду, це довга дискусія, що таке правильно, що неправильно, будуть погані наглядові ради. Так і сталося в Україні. Призначали не тих людей, в результаті маємо дискредитований нормальний інститут, нормальний механізм, який міг би працювати на користь держави. Я вам дякую за те, що приділили нам час, за ваші відповіді. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Тимофієм Мілованом, головою наглядової ради концерну «Укроборонпром», радником голови Офісу президента Андрія Єрмака, і також президентом Київської школи економіки. Ми продовжуємо.